У рамках співпраці з міжнародною організацією уряд повинен завершити рекапіталізацію банків до кінця 2010-го, аби фінустанови працювали рентабельно. Це дозволить відновити кредитування економіки. Корективи внесені в той час мали позитивний вплив, і уряд зараз впроваджуватиме ці заходи. Необхідно докласти всіх зусиль, щоб зменшити дефіцит. Серед пріоритетних напрямків зниження співвідношення державного боргу і внутрішнього валового продукту. Цей показник у 2008-му був на рівні 20%. Відсотків. Торік понад 13%, а в 2010-му становитиме близько 41%. По процента. на кінець року, та за весь рік, дефіцит бути немножечко менше, ніж требуєте та в МВФ. Но тут ситуація немножко неопределенно на завістя того, як будет происходить возврат НДС. До кінця року держава має сплатити 7 мільярдів гривень боргів. Такі видатки призведуть до зменшення прибуткової частини бюджету. Однак, дефіцит не перевищить запланованих 6,5% від ВВП, вважають економісти.